І знову новини у файному ранку. Вітаю всіх, хто зараз з нами. Сьогодні о 10-й годині волонтери проєкту «Доступно.UA» продовжать перевіряти у Тернополі заклади громадського харчування, поштові відділення і банки. Під час перевірки працюватиме 4 мобільних групи, у кожній з них по 2 осіб. Це третій день перевірки у межах проєкту. У попередні 2 дні у центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. Експерти «Доступно.UA» перевіряють, чи зможе людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи зручні пандуси, чи достатня ширина дверей, які перешкоди всередині та як можна з ними впоратися. Волонтери вже перевірили вулиці Хмельницького, Коперника, Франка, Качали та територію залізничного вокзалу, розповів засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За 2 дні координатори «Доступно.UA» перевіряють вулиці в районі залізничного вокзалу. Про результати інспекції розповідає Дмитро Щебетюк. Знову-таки опущена дорога для автомобілів. В той час, коли в всіх нормальних містах, зокрема в тому ж сусідньому Франківську, йде високий тротуар для пішоходів нормальний, і немає, ну, тому що тут навіть кут нахилу вже порушує норми. Тут аж 8 градусів, при тому, що 6 максимум допустимий. Знову-таки, це свідчить про автомобілецентризм міста, типу те, що тут думають не про людей, в першу чергу, а про водіїв. Дмитро Щебетюк показує пандус на залізничному вокзалі. Пандус – це є абсолютно ненормований, взагалі має бути кут нахилу до 6 градусів, взагалі до 5, коли перепад більше 20 сантиметрів, а в ідеалі 4 градуси. Тут же він до 17 сягає навіть. Також немає тактильної попереджаючої плитки для незрячих людей. Начальник вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик пояснює, чому встановили такий пандус. Пандус напроти центрального входу в вокзал, мощно його десь орієнтовно це десь рік назад. Це власними силами працівників вокзалу для зручностей проїзду людей з обмеженими фізичними можливостями до приміщення вокзалу. Дмитро Щебетюк розповів про вимоги до під'їздів, пішохідних переходів та пандусів для того, щоб люди з інвалідністю могли безпечно по них пересуватися. Перепад між тротуаром і дорогою має бути 0 сантиметрів. Перед ним при цьому має бути тактильна плитка попереджаюча, тому що якщо буде 0 сантиметрів, не буде тактильної плитки, це для людей незрячих викликає певні небезпеку, тому що вони не знають, що тут якась є небезпека. Координатор «Доступно.UA» Тетяна Шаповал розповідає про об'єкти, які вже перевірили. Ми сьогодні в Тернополі вже третій день перевіряємо місто на доступність у рамках проєкту «Тостер рейтинг міст України». То ми вчора перевіряли аптеки в центрі міста. Там, я думаю, ще повністю дані не зібрані, але близько 50 локацій було перевірено. Сьогодні ми перевіряємо вулиці по попереднім підрахункам. У нас, якщо я не помиляюсь, десь близько 25 вулиць. І, на жаль, більшість не відповідає стандартам. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі волонтери перевірятимуть заклади до 24 серпня. Волонтери вже побували в Івано-Франківську. Такі ж перевірки планують провести у Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Проект здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проекту Тетяна Шаповалова. Сьогодні у Тернополі відбудеться перший турнір «Кубок сонця» із міні-футболу. Участь у змаганнях візьмуть 6 збірних команд – музикантів, ведучих, акторів, режисерів, повідомив співорганізатор турніру Андрій Підлужний. За його словами, турнір розпочнеться о 16-й годині на футбольному майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер 11. Це такий тестовий турнір, в якому наразі приймає участь 6 команд. Наразі ці всі 6 команд – це є всі команди «Вставай сонце 1», «Вставай сонце 2», «Вставай сонце 3». І так загалом у нас буде порядка 40 чоловік. Цього разу ми граємо цей «Кубок сонця». У нас буде 2 підгрупи – підгрупа «Захід», підгрупа «Схід». Граються в групах по такій формулі, потім півфінал і фінал.
І сьогодні відбудеться матч першого попереднього етапу Кубка України між футбольним клубом «Нива Тернопіль» та рівненським «Вересом», повідомив директор футбольного клубу «Нива Тернопіль» Андрій Тихий. За його словами, гра відбудеться на стадіоні у селищі міського типу Млинів Рівненської області, початок о 17-й годині. За словами Андрія Тихого, це четверта офіційна гра в історії протистоянь команд. Двічі тернополяни програвали команді із Рівного і один раз зіграли в нічию. І далі про новонароджених цієї доби у Тернополі, а їх є 7. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, цієї доби народилося 2 немовлят – хлопчик і дівчинка. Про це повідомила медсестра Ольга Дубель. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 5 діток – 2 дівчинки і 3 хлопчики, повідомила акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. На завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Без опадів, вітер південно-східний від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 28 до 30 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Наступний наш інформаційний випуск дивіться о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!